А саме, призи буде проводитись в жовтні, листопаді та грудні місяці. Що хочу сказати? Перш за все, це зумовлено тим, що збільшилась кількість призивників для комплектування команд молодого поповнення для Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У зв'язку з цим було прийнято це рішення провести призив у грудні, щоб розгрузити роботу, а саме навантаження на районні призивні комісії. В разі отримання повістки призовник зобов'язаний з'явитися у військовий комісаріат на дату і час, яка визначена в повістці. В разі неотримання повістки з тих чи інших причин, бо в нас хлопці люблять кричати, а мені повістки не була, чи то керівник його не оповістив, чи то ЖЕК, призовники зобов'язані в 10-денний термін з'явитися в військовий комісаріат. Як було сказано, черговий призив у нас розпочався з 1 вересня. Тобто з 10 вересня до 10 вересня вони повинні з'явитися у військовий комісаріат, в якому вони перебувають на обліку, щоб не було порушень законодавства. Поважними причинами, тобто призовник може не прибути в зазначений час з поважних причин, які визначені постановою Кабінету міністрів. Це стихійне лихо, його хвороба або, не дай Бог, смерть близьких родичів.